Декорації. Після того, як ви наповнили акваріум наполовину водою, потрібно розташувати декоративний матеріал. Ніякої життєво важливої ролі він не відіграє. Можна навіть обійтись без декоративного матеріалу. Він розрахований тільки для підкреслення краси акваріума і надання йому своєрідного стилю. До декорації можна віднести красиві камені, глиняні вироби, сланці, корні, вулканічні камені, різноманітні замочки, черепашки та інше. Вимоги до них такі ж, як і до ґрунту. Тобто вони також не повинні містити домішок металів і не бути зробленими з металів або розчинних речовин. Перед використанням декорацій потрібно добре їх помити і вичистити щіткою, щоб не залишилось залишків бруду. Також їх бажано прикип'ятити, як і ґрунт, щоб знищити всіх мікробів. Не бажано використовувати черепашки та інші матеріали з гострими кутами. Рибки, які плавають по дні, або ті, що мають великі плавники, можуть поранитись. Розміщувати декорації потрібно з такою ж увагою, як і підготовлювати їх до використання. По-перше, потрібно прослідкувати, щоб ці декорації надійно стояли на дні, щоб не було загрози їх падіння чи перекочування. По-друге, декорації не повинні заважати рибкам. Їх не повинно бути надто багато. Тепер дайте волю своїй фантазії. Прикрашайте акваріум так, як подобається вам. Він буде настільки красивим і привабливим, наскільки ви собі його таким уявите.